Однопартійці виключили з фракції «Слуга народу» в Тернопільській обласній раді Ігоря Жмінку. Підтримали виключення свого колеги п'ятеро депутатів. Про це повідомили на одному з інформаційних сайтів. Ігор Жмінка розповів, про те, що його виключили з фракції, дізнався із засобів масової інформації. Каже, жодних офіційних повідомлень про це не отримував. Станом на 18 число, на даний час, від політичної партії «Слуга народу» до мене будь-яких протоколів, копій протоколів щодо виключення мене з фракції не поступало. Окрім того, також, якщо це все-таки відбулось, то стає дивно, чому саме мене не запросили на фракцію цю і чому саме не дали мені слово. В даній ситуації рахую, що це є важливо, щоб для прийняття якогось відповідного правового рішення. На запитання щодо можливих причин виключення його з фракції «Слуга народу» в обласній раді Ігор Жмінка відповів. Можливо, це пов'язано з тим, що я 22 серпня на пленарному засіданні сесії обласної ради заявив про, якщо голова Тернопільської обласної ради не повернеться в сесійну залу для вирішення господарських питань, я з трибуни сказав, що розпочну процедуру його зняття з посади. Але голова Тернопільської обласної ради відмінив своє рішення щодо перенесення і сам поїхав відрядження, а ми вирішили всі питання господарські. Голова тоді на сесії, перший заступник голови Тернопільської обласної ради Боліщук. Можливо, це пов'язано з тим, що я зараз даю запити щодо преміювання посадових осіб виконавчого апарату, преміювання керівників комунальних підприємств Тернопільської обласної ради. Саме опубліковую, роблю запити щодо витрат на транспорт, щодо витрат на відрядження. Аби з'ясувати причину виключення його з депутатської фракції, готує звернення до голови обласної організації партії «Слуга народу» Володимира Гевка та керівника фракції в обласній раді Ярослава Захарківа, каже Ігор Жмінка. Щоб отримати відповіді на запитання щодо виключення з фракції Ігоря Жмінки, ми намагалися звернутися за коментарем до Ярослава Захарківа. Зв'язатися з ним телефоном ми не змогли. Як повідомив член фракції «Слуга народу» Денис Милий, коментар з цього приводу дадуть на офіційній сторінці «Слуга народу» Тернопільщини.